Вітаю вас на каналі Harvest Play. Ми продовжуємо проходити Horizon Forbidden West. Сьогодні я пропоную нам зайнятися додатковими квестами, заодно прокачати трошки нашу головну героїню і подивитися, що собою являють ті додаткові квести. Тобто ми зараз знаходимося в нашому першому тому поселенні, де ми закінчили попередні всі частини, і тут, як ви бачите, є аж 4 додаткових квести. Давайте почнемо ось цього квесту, той, що саме далі, а потім будемо дивитися по інших квестах. Всім приємного перегляду, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, коментувати відео. А також, як завжди, всі посилання на відео попереднє і плейлист по цій грі будуть в описі до даного відео. А також в підсказці в верхньому правому куті вашого екрану. Так, тут у нас є якась... Що це таке? А, можна прочитати. Якась ця записка. Тут у нас хтось лежить. Ну, давайте поговоримо, подивимось. Арнув. What happened to you? That damn mine is what happened to me. It won't be the last injury if Olvin keeps shoving those tongs into those tunnels. What mine? Northeast of Chain Scrape, where the river ends. I told Corvin we should stop when the first cave-in happened, but Olvin probably threatened to cut off our pay. Or worse. How about you slow down and take me through it? You mentioned you were injured in a cave-in. Yeah, a couple days ago. That's how I hurt this blasted leg. Corvin and the others were opening a new vein while I was checking on an older one. As soon as their blast hit, the tunnel I was in collapsed. Might have dodged it if I wasn't running on barely a spark of sleep. We were pushing too hard. Дивіться, там на too задньому fast. ході якийсь I'm кабан afraid Corvin and лежить the others might not be as lucky if it happens again. на цьому, на траві чи в Hit the nail болоті. right on the head. How come Olvin's in charge? Don't these mines belong to the Karja? Try telling Olvin that. He brought in all the backing to get them open. Might as well own them. Fire and spit. You ask him. He owns us as well. Who's Corvin? He's their foreman, and a damn good one. The kind that knows how to deal with management when it gets unreasonable. But Olvin, his demands go beyond unreasonable. Corvin's been doing his best to appease him. He even blamed himself for my injury when it was Olvin who ordered the extra shifts. Sounds like a good guy. That's why we all put up with the long hours and lousy conditions. But if the whole mine becomes unstable, I'd rather suffer Olvin's wrath than die buried in rubble. I could check in on your crew if I'm in the area. I would appreciate that. Thank you. Отже, ми відправляємося, я так поняв, в якусь шахту, правильно? Активувати завдання. Де вона знаходиться, ця шахта? Досить недалеко. Ну, давайте, що ж, вирушаємо. Так, доберіться до шахти. Я пропоную використати вогонь. Сюди я не можу попасти. Тут в мене активований. Активований. Давайте використаємо вогонь і тоді... і тоді, я так розумію, ми зможемо... Але ні, чомусь воно не показано, чи прийдеться тоді в обхід. Ну, але все одно це буде ближче, так що давайте переміщаємося. То там ми перемістили сюди ті всі машини були раніше.
Так, стоп. Нам не в ту... А, ну все правильно, тільки не в ту сторону я пішов. То так як ми спускалися тоді в попередньому цьому. Ну, на початку самому. От тут у нас кабанчик знаходиться. Що, завалити? Я щось думав, що його з першого разу можна завалити. Ой, нам це пригодиться для нашої модифікації наших сумок. О, шкура кабана, і ще якесь ребро там бачу. Попало. Якісь машини там є, але нам... О, гілки ми можемо зібрати. Гілки нам не помішають. Скриня. Тут, походу, якийсь бій був, я бачу. Тут якісь куча тих всяких обломків. Непогано. Дивіться, який олов нам попався, ні? Куча скринь, куча трав. Ще навіть якісь сині скрині є, там щось цікаве може бути. Ну, все одно, воно все, скажімо так, добро не пропаде. Так що, якщо є можливість, то чому не зібрати? Правильно? Правильно. О, тут дивіться, сніг якийсь. Ще один кабанчик. Ну, добре, ми за ним не будемо вже полювати. Йдемо по по основному завданню. Тут у нас ще якісь там пасуться і всякі з кислотою. 120 метрів. А оцей єнот теж можна завалити? Так. І що з нього ми отримаємо? Куру. Snow's melting on my clothes. Great. This must be the mine Arnav told me about. It looks like the miners are in trouble. Так, тут я бачу. Що нам потрібно в шахті зробити? Зайти в That looks like шахту? the foreman Arnav mentioned. I should check in with him. Поговоріть з бригадиром. Ну і давайте говоримо з бригадиром, що тут сталося. You good? I'm okay. Thank you, Corvin. Corvind? Arnav sent me. I'm... Not now. Easy. What happened? Explosion in the mine. Water flooded the whole place. Some of my guys are still... They're still down there. I can't stop. You've done enough. I need to know exactly what happened. Ну, слухаємо. We use controlled blasts to open up new veins in the mountain. One of them must have gone wrong. I can't... I have to go. How many are still down there? Corvind, how many? Two, I think. Two more. I'll do what I can. Ну, йдемо шукати тих шахтарів. Багрові тиснини. Gotta find those two miners, quick. То вода. А ми ниряти можемо? Можемо. Hello? Can anyone hear me? А, тут є якісь ящики навіть сховані в воді, нічого собі. Припасами.
Дивіться, в воді ніякі тварі нас не будуть очікувати. А, ось вони, да. Miners. One of them doesn't look too good. Але що цікаво, вони ж тут просто сидять, що не можуть виплисти. I think I'm starting to see things. Is that a Nora? Що зараз цікаво, що ми будемо тут робити. Давайте поговоримо. На вигляд виглядають зовсім нормально. Не дуже, хіба отой. Are you okay? Who are you? Corvin sent me. Are you hurt? My leg. I was a little too close to the blast. What happened? We were blasting in the farthest tunnel, but the scaffolding didn't hold. It collapsed. I think it blocked the drainage shaft. Water started flooding the place as quick as I drink ale. I barely managed to drag us here. So something's keeping the water inside the tunnels. What are you thinking? I've got an idea. Are there more explosives? Are you crazy? Yeah, should still be some up top, but you'll need these fuses. Are you crazy? You can't move, and I'm not leaving you here. It's not like she can make things worse. Don't go anywhere. Клас, ми зараз будемо взривати шахти. Whatever's blocking that drainage shaft and blow it sky high. Hopefully without burning them. Made it. І що ми тут бачимо? There's the debris blocking the shaft. If I can reach those explosives up on that track, maybe I can blast through the blockage. Так, але я щось не бачу, куди нам можна зачепитися. Тут є цей шнурок. От сюди ми не можемо. А, доберіться до вагонетки. Вона де? Аж в самому верху? Ага, отут є ці. О, ліс, що ти, Елой? Сходи. Добре. Значить, піднімаємося. Стоп, стоп. Пригаємо. Burrowers. Так, і тут нас вже друзі чекають. Exploring cauldrons might teach me how to override these things. А як там, так, там ми можемо? Maybe I can swim past unnoticed. Ага, говорять, щоб ми незамітно проплили. Ну давайте попробуємо проплисти. Так, виринай. Так, ниряємо знов. Так, тільки, ага, ось, бачу, куди нам потрібно. Так, я не... Ага, є, виринаємо. Зараз... Так, ми звітом приплили. Тепер нам куди? Сюди. Тихо, тихо. А там ще якісь ящики бачу.
А я можу десь вилізти? Я не можу вилізти. Ніде. Як цікаво, я маю обпливати ту всю штуку, якщо я ніде не можу вилізти, а? Ви мені скажіть. А, він там стоїть, щось сканує. Готово. -1. Це в нас що таке? Стоп, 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 тихо. Ти нас не бачиш, ми тут собі тихенько стоїмо. І все. Тихо. Так, то я бачу. Надіюсь, своїх коришів не покликав. Ох, бляха, покликав своїх коришів. Де вони є? А, от туди. Pain subsiding. I think that's all of them. Now to find a way out of this room. Ну, тепер ми хоча б I should спокійно follow those tracks. доберемося See if they lead to до... explosives. А, стріляючи по грибах буде маскування, от. Find a way up to those explosives. Отак, то працює, нічого собі. Обновіть маскирує. Ага, ясно. І вони ніби цей не побачать тоді. Да, прикольно, прикольно, не знав. Ясно, як туди нам вилізти. Тут може? Ні. Так, сюди. Ми і знизу можемо взяти. Добре, це все добре. Як нам тепер добратися далі? Що, по цьому йти? Ні, я не думаю. Ага, ось сюди може. Тут є прохід. Бачу. А тут, надіюся, ти Елой перепригнеш на другу сторону. Оп, тихо, є. Добре. Let's see where this leads. Тут ще одна якась скриня. О, відкривай. Чого ти не хочеш відкривати? Вузько, напевно. Не знаю. І тут не відкривається. Нащо робити скрині, які неможливо відкрити, ні? Куди нам вниз? Вниз. There's the explosives up on the track. Just need to get across somehow. Might be a good idea to drop that ladder. It looks like I can pull that crane over to me. А, крюкохват, як там? Так, вверх. І кидаємо. І що, просто запрыгаємо чи як? Так, точно.
Просто запригуємо. І тепер ми пригаємо далі. О. Так, зривіть вибухівку. Добре. Давайте. А, прямо вибухівка на вагонеті. Це прикольно. Підірвати. Ну ти, Елой, прямо така ризикова. І що? Вода зійде чи ні? А, вода зійшла, дійсно, допомогло. Did the trick. Oh, lost that Uh-huh. guy's attention. Тихо, тихо, тихо. Де там той? Хилимося. Хто там ще? Що ти? It's over. Let's go check on those miners. Ну, якось так вийшло. Трошечки, правда, потратили хпшку, але нічого, було досить несподівана атака тих всіх монстрів, ну нічого. Все, тепер ми повертаємося назад до наших... А, знов треба той використовувати наш крюкохват, щоб звідси вибратися. On top of me. She's so good. We don't know that. Looks like everyone's okay. I can't believe we're not gonna die! You did it. I thought you blew yourself up. Are you two okay from here? I can get this idiot down. Don't you worry. Thanks, kid. Так, ну що ж, ми спасли шахтерів, тепер нам треба вертатися Better let Corvin know his men are all right. до Корвінда. Надіюся, по дорозі нас вже більше ніяких пригод не буде очікувати. I can feel this frost. Так, виготовимо на всякі пожарні стріли. Таке може бути. Ось так. Добре. Вже потемніло. Нічого собі. Так, а тут у нас що? А, тут камінь. Ясно. Добре. Говоримо з нашим Корвендом. I found the two you mentioned. They're safe, but could probably use a hand. Is that everyone? It is. I dread to think what would have happened if you hadn't shown up. I knew we were blasting too much, but the man who staked the claim here, Ulvad, he kept pushing and pushing me. I tried to shield my crew from his
constant demands every damn day. I should have been stronger. You were there for your crew when they needed you. That counts for something. Ulvan can threaten me all he wants. I am not letting my people back into those mines. Will you be all right? Yes. I can take it from here. You are owed, Huntress. Ulvin's name keeps coming up. Так, добре, ми отримали 2 очки навика. Someone's gonna have to deal with him. Лицева розкраска. Так, і що він ще нам той пропонує, Корвент? Thank you, Huntress. I'll see the last two make it out. Thank you, Huntress. Ясно, більше I'll нічого. see the last two make it out. Добре, значить це завдання ми виконали. Давайте тепер відправляємося назад в наше поселення. Ми використаємо вогонь. І тепер йдемо по цьому завданні. На це, верніше, завдання, що там знаходиться. У нас тут ще 1, 2, і ще отут десь є 3-4 завдання в нас лишилося додаткових. Так що переміщаємося. Ага, і зараз ми ще з вами розподілимо нові навики. 2 очки. Oh, Huntress? A friend of mine is looking for someone like you. Follow the road. Дивимося по навиках. Значить, що ми можемо взяти? Так, по знахарю в нас є. Давайте оце. Це досить цікавий. І далі ми йдемо на тут в нас ефективність. Ясно, так, левушок. Ну, це таке. Воїн, лучник, по лучнику що в нас? Так, збройна виносливість, а по воїну критичні атаки наносять більший урон і цілі довше лишаються заряд. Давайте перше, а тут резонаторний, ясно. Давайте, може, перше цей критичні атаки вивчимо. Як ви бачили сьогодні, то... і нам ще вивчити один той, і нам відкриється ще одна... Ух ти, ультимативна... Чи то що ми зможемо робити? Критичне підсилення, нічого собі. Оце буде круто. Тобто, як ви бачили, що ми досить часто використовуємо ближній бій, бо несподівано ті всі появляються. Так, де наш квест? Так, розмістити точку шляху. Куди нам треба? Ага, сюди вверх, ясно. Тут нас, як завжди, скриня чекає. Так, а тут що в нас на 21 метр? Ще один якийсь квест. Запис в якомусь щоденнику. Ага, ясно. А що ти хочеш? Поговорити. Savior, thank you for taking the time, and my condolences that you had to endure Ulvan's bloviating. I've dealt with worse. It sounds like he's really trying to put you over the barrel. The idea that the Karja purposely let bristlebacks into the Daunt, it's completely absurd. But the louder and longer he says it, the more support he'll get for his damned concession decree. How did the bristlebacks get into the Daunt? No one knows for sure. The first report of them came from west of the quarry. But unless they have wings I don't know about, I don't see how they could have come over the mountains. No other way in. The only way I know about is barren light. Look, if you can get to the bottom of this, I can offer a considerable bounty in return. Help me shut Ulvan up.
You said the bristlebacks were first spotted west of the quarry? Yes, according to one terrified laborer, said the ground trembled before they came charging down the hillside. He took off and ran all the way here. Good place to start looking then. If you learn the truth, maybe Ulvund will stop blaming the Karja for every problem under the sun, and maybe then he'll actually focus on rebuilding Barren Light instead. Я щось так розумію, що з тим, як його, з тим от типом, щось він дуже якийсь незрозумілий, я так бачу. З ним ніхто, слід проти нього, ну, погано настроєні, так виглядає. Так, куди нам йти? А, ось, Мілдуф. Ну, говоримо з Мілдуфом. Hey, Mildef. Mildef. Took some of your stew last time I went into the wilds. Kept me going for a week. Felt like I could have put a strider in a sleeper hold. Enjoy it while it lasts. Sounds like you're serving up some impressive provisions here. Not again. You can have the discount too, but you'll have to come back later. I think you have me confused with someone else. Oven didn't send you? No. Знов той Ульванд фігурує. My apologies. It's just that his minions won't stop pestering me. Now I've even worn out my special grill. Since I'm in the midst of a crisis, perhaps you could skip to what it is you wanted? Some of your food? Of course. Are Ulvin's people causing you problems? Oh, yeah. They constantly demand my best, but the equipment I need to make my signature dishes isn't built for batch cooking. And don't get me started on the Ulvin discount they feel so entitled to. And if you refuse? I make meals, no trouble. How did you end up in Chainscrape? Heard about a new and upcoming town at the edge of the frontier. Where there's a town, there's a tavern. I was in need of work. So I got myself out here and started cooking. Some of these people had never tasted proper boars and berries stew before. Anyway, next thing I knew, people kept coming back. Guess they liked my food. Or the ale. Your last customer mentioned your cooking really kept him going out in the wild. Where I'm headed, I could use some of that. I would be happy to oblige, especially since you have the decency to ask pleasantly. But my special groove griddle is no more. Without it, I can't cook any of my signature dishes. I hate to think what'll happen when I'm forced to refuse Ulvin or his goons. Even if I already had the right ingredients, there's nothing I can do. Unless you can source me a temporary replacement? What do you need? For the ingredients, a few pieces of decent wild meat, and I'd say a big handful of bitter leaf stems. That'll do. As for the griddle, a corrugated metal panel might suffice until I can have a new one forged. You'd likely find one in a scrounger pile, if you follow the river to the northeast. Don't worry, I'll clean it first. You'll have no issue finding boars and bitter leaf on your way. Assuming you're as much a hunter-gatherer as your clothing suggests. Thanks, Mildef. I'll keep an eye out. So that's what gratitude sounds like. And don't let anyone push you around, okay? If you say so. Цікаво, цікаво. Нам потрібно... Що нам потрібно? Значить, м'ясо в нас є. «168 метрів». Давайте активуємо. Куди нам потрібно йти? Are you a sight for sore eyes? Nora, if you need shards, oh there, salvage operations to the west, looking for hunters. Ага, сюди нам потрібно. А, друге в нас знаходиться... Отут. Мусорники, ясно.
Давайте перше йдемо сюди, то що ближче. Ось вона так якось незрозуміло показує. Може той... А, от то може і є ця трава. Я зрозумів. А, ну то в принципі не... це не важко, він тут зразу. То теж воно чи ні? Так, це воно. Є. Olvin can't just ignore us like this, can he? І тепер кажуть, що ми можемо використовувати... ні, тобто... Пересуватися безкоштовно, але тільки десь в межах цього, я так розумію, правильно? Давайте тоді сюди перенесемося, щоб було швидше. Якраз ще буде один комплект, щоб переміститися назад. Попередній квест був цікавіший, цей трошечки на збір. То, напевно, нам просто показують, які тут є можливості, ну, різні квестах. До речі, зразу давайте збережемося. Тут я бачу кабанчика. Нам він не помішає, тому що нам потрібні ресурси. Ну, скажімо так, пригодяться, лишнім не буде. Так, куди нам потрібно тепер йти? Сюди. Що у нас там? Тут ще один кабанчик. Так, 200, куди нам треба? А, туди, отак розвернутися. Просто обійдемо збоку. Чекайте, я щось не розумію. А, туди нам треба йти. Добре, давайте сюди. Вздовж річки підемо, щоб нас всякі там непонятні істоти не знайшли. Хоча вони і тут теж можуть бути вздовж річки, ну але... От, бачите, щось світиться. Прямо на дорозі. То... У мене нема бажання з ними битися. Та й нема потреби, в принципі. Sponges. Native said I could find a metal panel in one of their scrap piles. Так, іди звідси. Добудьте листок рифленого желіза. А де його шукати? Acid ammo will make this go quick. Тут? Може в нього якраз він є? Ну, давайте тут будемо його непогано. Буде його вбити. Давайте перше попробуємо. Так, акуратненько вони там. Отут є якась... Тихо, тихо, тихо. І тут теж щось є. Блін, я не сподівався. Так. Тихо, тихо. Ах, як ти скануєш, капець. Всі? Всі. Пішли, звалили.
Блін, їх щось тут дуже багато. А у кого тут є ті металічні? Зараз подивимося, може. Може в тебе? Ні, не в тебе. Може тут? I think I have everything I need for Mildred. Good thing, too. I can use a decent meal. Є. Значить, це добре. Тепер ми використаємо вогонь. Надіюсь, нам вийде. І зразу перенесемося і здамо цей квест. Ой, стоп. Видалити. О, все, є. Ну, не знаю, ну цікаво, але просто їх тут дуже багато, з ними навіть вступати в той не потрібно, ну, бо то нема потреби. If you're interested, there's an ashram close by offering salvage. Так, вертаємося. Цікаво, що нам за це дадуть. Поговорити. There you are. I happen to receive another visit from Olvin himself. He was pushy, but I stood my ground. And dare I say it, I even got my own back. Yes, I did. I'm listening. When I made his meal, I used 3 pinches of salt Дуже класно. instead of 2. Each journey begins with a single step, I guess. I think I have everything you asked for. Then just as you have inspired me, let us see if I can return the favor. Time to cook. Замість 2 ложок солі він поклав 3. Дуже класно він йому насолив. Молодець. Ну і що ти там нам приготуєш? Wow. Mildred, that was inspired. Next time you want the best provisions, you know where to find me. Your next order of any dish will be on the house. Thanks. And don't forget to stand up for yourself. Funny you should say that. As it happens, I'm already cooking up my next portion of resistance. Hope to see you again. І що нам то дало? Одне очко на... Ага, бачите? Дали якусь там тимчасову... Так. Прийом їжі піднімає ефективність навиків і дає другі, ясно, часові переваги. Їда приготовлена медуфом, ясно, концентрацію. Ясно. Тільки один ефект. І в нього тут появилася якась штука. Ну, давайте Back for that поговоримо. free meal? Go on, peruse my menu. Ану, і що там в нього? Тобто я зрозумів, так вони просто нам показали, що коли то все ми робимо, то ми маємо доступ до якогось до якогось їжі, тобто яка дає нам підсилення. До речі, теж нова штука, в попередній грі такої штуки не було. На рахунок їди отакого купляти. Так, значить дивимося, що в нас тут є. Перший раз, як він казав, безплатно, правильно? І ми можемо любе взяти? Любе можемо взяти. Навіть саме таке, скажімо так, кольору краще. Тут у нас дається кількість здоров'я 20 на 3 хвилини. Так, добре, давай візьмемо, так як в нас є. Саме цей, краще. Так, урон в ближньому бою на 2
Так, ясно. І здоров'я. А це здоров'я і виносливість. І давайте, може, на урон візьмемо. Купити. Я можу 2 купити безплатно. А якщо я, наприклад, куплю одне таке, а одне таке. А, все, я тільки вже не можу. Ясно. І скільки ціни? Звичайно, ця за 100. Оце можемо ще купити, до речі. Ось так. А решта там вже досить так різні всякі штуки треба. Я зрозумів. Добре. Супер. Значить, з тим ми розібралися. Тепер дивимося, які в нас ще тут є квести. Конкретно в тій таверні. Це в нас отут якесь завдання. Давайте послухаємо. 30 метрів, то 28. А, ось тут. Eloi. Опа! Change your mind about that brew? Це наша Петра. А це в нас що таке? Це грать. О, то якась гра. А ну давайте глянемо. Come to revel in some strike, sister? Let me set the board. I was just passing by. First timer, huh? Don't worry about it. I'll go easy on you. You got any pieces? No. Well, aren't you in luck then? I got an extra set, a Tanakh original straight out of the Forbidden West. Sit. I'll run you through it. Якась настольна гра. Ну давайте подивимось. I'll give you Цікаво. something special if you win it on my boards too. Як цікаво то грати. Ну-ну. Так, тут у нас є що? Невеличке навчання, правильно? Навчання основи, ясно. Тому, я так розумію, ми без навчання далі пройти не можемо, правильно? Список термінів, так. Ясно, ну давайте зразу почнемо, щоб знати, що там робити. Набір, так, що в нас тут? Набір противника ми можемо подивитися. R2. Це в нас що таке? І дошка, ясно, добре. У нього навіть тільки 2 тих, я розумію, ясно. Почати. All right, let's start off simple. The Tanakh like to say that Machine Strike is a game of pure strategy. We each get a set of pieces. Each piece represents a kind of machine, and each machine is worth a different number of victory points. And to win the game, you'll need to gain 7 victory points by destroying the opponent's machines. 7 очків треба набрати. It can be tricky remembering the details of every machine, so we use these notes to keep track of them. You see that number on the top right corner? Та, є. Зрозумів. That there is how many Кількість victory points очків, you'll get ага. for destroying that machine. Ясно. Notes also tell you how far a piece can move, На 2 кроки. how powerful their attacks are, А 2 атаки, 2 кроки. І скільки життя, the та? distance they can strike А, from, дистанція, ясно. І життя. and of course, their health. Ясно, зрозумів. І що Okay, that's тепер? enough for now. Let's just play. I'll explain the rest as we go. I own the board, so I get to choose who goes first. Since this is your first time, I'll let you go. Usually you get to choose which pieces to set on the board, but this will do for now. Pick up that machine piece to your right, and move it forward. Ясно. Значить, ми тим переміщаємося і хрестиком, щоб вибираємо. Remember, each machine can only move a certain distance. Take a look at your notes if you need a reminder. Ясно. І ми тоді її сюди перемістити, правильно? Правильно. Easy enough, huh? Now, you get to move 2 machines each round, so go ahead and pick a second machine. Ну, давайте, добре. Перемістити. Perfect. There's not much else to do for now, so just end your turn. Закінчити хід. Ясно. We're forging onwards. Let me move my pieces here. А ти куди переведеш? Ага, сюди. And we're back to you. This time, why don't you try attacking one of my pieces?
Try with that machine on your right first. Now move the piece close enough to attack one of my machines. When performing an attack, you'll be testing your machine's combat power against the opponent's. A machine's combat power is a combination of the terrain your machine is standing on and its own attack power. This board only has grassland terrain, which has no effect on a machine's combat power. Нічого собі, навіть And поверхня your в current цей machine has 2 points of залежить. attack power. So in total, your machine's combat power equals 2 points. Ну, ясно. Since my machine isn't the one attacking, it has 0 points of attack power. And just like your machine, it's not affected by grassland terrain. So right now, the difference in combat Два power очки. between the two machines is 2 points. This means your machine can do 2 points of damage to my machine. Did you get all that? Давайте атакувати. Та. Knew you were a smart one. Finish. Так, атакувати. Not pulling any punches, huh? І що Now grab далі? that second machine of yours. See how your machine can't move close enough to attack mine? You can make your machine sprint. Ривок. That lets it move one space further. Нічого собі. Try it out. А як знати, коли ривок в неї доступний, а коли ні? В машини? Ну, допустимо. Downside to sprinting is that your machine can no longer Ага, attack. потім не можна Now атакувати, some players ясно. like to take a risk and overcharge their machine in cases like this. То значить... Overcharging lets you attack after a sprint, but it will damage your machine's health by 2 points. Ясно. So use at your own discretion. Let's try doing that now so you can see what I mean. Значить, я зрозумів. Значить, ми, виходить, робимо ривок. Після того ми атакувати не можемо, але щоб атакувати, ми можемо зберегти заряд або завершити хід. Відповідно, після цього ми втрачаємо 2 очки здоров'я. Так виходить? Ну, давайте подивимося, що це виглядає. Накопити заряд. А, і тоді ми маємо мінус 2 очки, і ми зможемо атакувати в той же самий, типу, ніби тим накопленим зарядом. Ну, давайте атакувати. That's about it for your turn then. Ясно. Завершити хід. І тепер у нас виходить 2 очки. Мінус. Now, I'll let you in on a neat trick. Ну. That machine of yours, the one closest to me, grab a hold of it. Вибрати. Same as in the Так. wilds. Machines have both armored points and Ага, weak points. ясно. You can see them marked on the pieces. Blue shows where their armor is thickest. Hit them there, and you'll do some damage, but not a lot. Now, red shows the machine's weak points. Hit those, and you'll deal a mighty blow. Я так Here, let me show розумію. you. Rotate that piece so your machine faces mine. Ага, то ще, значить, я зрозумів. То ще й важливо, як вона розвернута, ясно. Ой, стоп. О, це поле можна міняти цю напрямок поля. L2, R2. Угу, ясно. Now let that machine have it. Удар. Off the board she goes, and there's your first victory points. Угу, You don't ясно. have 7 of them yet, so let's keep going. Your machine attacked mine, but hasn't moved yet. Go ahead and move downwards towards my remaining piece. Перемістити. You've already attacked a machine and moved your piece. But if you overcharge your machine, you can attack a second time. And by the look of your machine's health, you'd be sacrificing your piece to defeat mine. But sometimes that can be a good thing. То, типу, Overcharge your machine to attack mine a second time, and I'll show you what I mean. як машина заряджається, втрачає своє здоров'я і вбиває себе і чужу машину. Так виходить? Ну, давайте попробуємо. Так, X. Атакувати. Так? Чи як? Так, повернути. Ага, атакувати. Ain't that a thrill? Now, because your machine was knocked out at the same time as mine, we both get the victory points our machines are worth. Good news is, since you're the one attacking, Тобто you're мені gonna очко receive your дало. victory points before I do. Which means you can reach the coveted 7 victory points first. That's why sometimes losing a piece can be the best way to end a game in your favor.
Цікаво. You'll notice you didn't get quite up to 7 victory points this time, but you did destroy all my pieces. That means you're the winner. That Тобто, wasn't so hard, was it? Just remember to always check for the best terrain to attack from. You'd be surprised the advantage you can gain over an opponent like that. I know it saved my behind in a game or two. I'll try and remember that. Ясно. Before I forget, Що, подаруєш мені all my фігури? spare pieces. I want the savior of Meridian to have them. It's a small set to be sure, but it should be enough to get you in on any strike games you find out there. You might even fancy looking out for them strike carvers. They've got all kinds of unique pieces that can turn a game in your favor, though they'll need the right materials to craft you one. Or you might find them in the wilds if you're lucky. I know I've lost my fair share of pieces after a night of machine hunting or brew hopping. No need to thank me. Always a pleasure to help out new strike players. Now, if you feel like playing a real game, I've got plenty of other boards. I could even teach you a few more tricks if you're up for it. Thanks. I'll think about it. З таким лицем то вона то говориш, що капець. Так, продовжуйте. Ну ясно, я зрозумів. Тобто цікава гра, якщо вбиваєш всі машини, тоді відповідно ти виграєш. А ні, то треба набрати 7 очків. Значить, тут у нас є якісь питання, там ще щось, навчання. Я думаю, це ми вже будемо робити якось іншим Don't be a разом. stranger. Ну що ж, я думаю, ми на цьому завершимо. І ці от випробування тої машини, ну тої гри настольної, як воно то, і що нам дасть які завдання Петра, ми вже будемо дивитися в наступному відео. Всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, коментувати відео і підписуватись на канал. До побачення, до нового випуску.